Вітаю вас, програма «Запитай у влади» в ефірі телеканалу «Миколаїв». І зараз представляю нашу гостю. Це Ольга Чиленко, начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрація. Вітаю вас у нашій студії, Ольга Олександрівна. Наша бесіда, вона така, на вимогу часу. Багато людей сьогодні хвилює питання значного підвищення тарифів. Всі знають, що з травня запрацювала нова система надання населенню субсидій. От цікаво, чи багато сімей вже звернулися по допомогу по цій субсидії? І взагалі, яка ця допомога, яка процедура? Що треба для того, щоб її отримати? Якщо говорити про нову систему отримання субсидій, то це система настільки модернізована з 1 травня. За весь час дії субсидій, це понад 20 років, такої модернізації не було ніколи. А що змінилося? Дуже спрощена форма призначення субсидій. Вона настільки спрощена, що громадянину потрібно лише заповнити заяву і декларацію, і на цьому крапка. Тобто все інше робимо ми, роблять органи соціального захисту населення. Для отримання субсидій потрібно лише бажання громадянина і участь його в процесі призначення субсидій закінчується лише поданням заяви і декларації. Якщо говорити про те, наскільки це ефективно, чи ми говоримо, наскільки наші громадяни бажають отримувати субсидії, то я хочу сказати, що починаючи з 1 травня цього року, тобто з часу дії нової системи субсидій, до наших управлінь праці звернулось понад 53 тисячі сімей. Призначено вже субсидію майже 39 тисячам сім'ям. Крім того, нашими органами соціального захисту населення призначено автоматичну субсидію без звернень громадян, що наразі вперше за весь час дії субсидії, ще такого ніколи не було, що громадянин, який раніше отримував субсидію протягом опалювального періоду, не повинен до нас звертатися. Ми самостійно робимо йому призначення і повідомляємо його, що вам призначено або вам не призначено. Тобто за 4 місяці в Миколаївській області субсидією користуються вже 63 тисячі громадян, 63 тисячі сімей. Якщо порівняти цю цифру з показником минулого року, то за весь 2014 рік призначено субсидію було лише 34 тисячам сімей. Тобто за 4 місяці ми в 2 рази перевищили показник минулого всього року. А скажіть, будь ласка, це здебільшого міські жителі, чи в області також багато людей? Не можна казати, що це переважно міські. Звичайно, якщо ми говоримо про кількість домогосподарств, то переважна кількість домогосподарств скупчена в Миколаєві, у місті Вознесенську, місті Первомайську, Южноукраїнську. Так? Але говорити, що за субсидією звертаються лише мешканці міст, не можна так казати. Звертаються є два види субсидій. Це житлово-комунальна субсидія і на придбання твердого палива. У нас є негазифіковані райони. Це Кривоозерський район, є райони, де природний газ наявний в декількох сіл. І тому субсидія призначається на тверде паливо. Тому звертаються мешканці всієї області, але, звичайно, переважна кількість – це мешканці міст. Скажіть, будь ласка, хто має право на цю субсидію? Кому вона призначається? Взагалі, яка процедура? От ви заяву отримали, декларацію заповнили для вас. Не для вас, зрозуміло. Далі, яка процедура? Що ви робите? І, власне, хто має право на субсидію? Я б хотіла так, почати спочатку і розповісти, що раніше право на субсидію мали тільки власники житла, хто офіційно є власником приміщення, будинку або квартири. Зараз в нас внесено зміни урядом, і звернутися за субсидію має право кожен громадянин, хто зареєстрований у житловому приміщенні і на чиє ім'я відкриті особові рахунки. Якщо я зареєстрована, на моє ім'я відкриті особові рахунки, але я за документами не є власником житла, я маю повне право звернутися за призначенням субсидій на загальних підставах. Для того, щоб призначити субсидію, я заповнюю заяву,
я заповнюю декларацію і надсилаю її поштою до органу соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації. Або якщо я хочу занести її особисто і переконатися, що моя заява дійшла, я самостійно приношу її в управління соціального захисту населення. На цьому я своє завдання виконала, як громадянин, як особа, яка бажає отримувати субсидію. Далі все покладено на органи соціального захисту населення. Органи соціального захисту населення налагодили тісний зв'язок з усіма організаціями-надавачами послуг. Тобто ми запрошуємо всю інформацію про контактну цю особу, яка бажає оформити субсидії, в усіх організаціях. Ми запрошуємо у органах фіскальної служби доходи всіх осіб, які були задекларовані громадянином, і робимо розрахунок субсидії. Ще хочу наголосити, що з 1 травня на призначення субсидії має право і особа, яка винаймає житло. Це також нововведення, так. Такого не було ніколи в програмі житлових субсидій. Але єдиною умовою для отримання субсидії потрібна наявність договору оренди. Ну, тобто, щоб все було офіційно. Щоб, так, звичайно. Особа не може прийти і сказати, що я винаймаю житло, і ми зі слів призначаємо субсидію. Ні. За умови пред'явлення договору оренди, ми приймаємо заяву, ми призначаємо субсидію, але щоб кошти перераховувалися саме оцій особі, ця особа повинна відкрити на своє ім'я тимчасові особові рахунки. Тобто, якщо, наприклад, особовий рахунок відкрить на Іванова, а винаймає квартиру Петров, так, то Петров іде во всі організації, будь-то газопостачальна організація, теплопостачальна організація, водопостачальна організація, і говорить, що я бажаю оформити субсидії, бажаю оформити на своє ім'я тимчасові особові рахунки. Проблем з цим немає. Організації йдуть на зустріч і відкривають на рік тимчасовий особовий рахунок. Субсидія призначається на рік, і тимчасовий рахунок відкривається на рік. Тобто, якщо є договір оренди, якщо відкриті тимчасові особові рахунки, така особа має право на загальних підставах. Нагадайте, будь ласка, який має бути прибуток людини, або вона мала право на субсидію? Я не можу сказати, який повинен бути прибуток, оскільки для кожної родини визначається свій індивідуальний окремий відсоток. Так. Якщо, наприклад, родина отримує, або пенсіонерка, да? Візьмемо, самотня пенсіонерка отримує пенсію десь 1218 гривень, то вона буде сплачувати десь приблизно 110 гривень за житло. Все інше в межах соціальних нормативів – це буде розмір її субсидії. Якщо говорити про субсидію в літній період, вона може бути різна. Вона в когось буде там 30 гривень, в когось буде навіть 0 гривень, в когось буде і 200, і 300, якщо велика родина, багато дітей, а працює тільки мати, або мати і батько в центрі зайнятості перебувають, то розміри субсидії будуть великі. Але хочу наголосити, що незабаром опалювальний період, незабаром жовтий місяць, і ми всі розуміємо, що газове опалення і теплопостачання централізовано, воно буде, звичайно, також підвищено в ціні. Яка це буде ціна, ми не знаємо, але субсидії буде у рази більше, ніж в літній період. Додатково доведеться людям приходити до вас або в автоматичному режимі? Ні, якщо особа зараз вже звернулася до органу соціального захисту населення і їй вже призначено субсидію, ні в якому разі не потрібно заповнювати нової заяви, нової декларації і звертатися. Людина отримала повідомлення про призначення субсидії. В цьому повідомленні зазначено, що це розмір субсидії на літній період. По вересень включно. В жовтні буде всім зроблено, коли в нас почнеться опалювальний період, буде всім зроблено автоматичне призначення субсидій на зимовий опалювальний період. І також буде видано повідомлення з новою сумою субсидій. Ну, дуже багато запитань, надходить з питання правильності заповнення цієї декларації. Люди хвилюються, ну, як вірно зазначити суму прибутку. Ну, дайте, будь ласка, консультацію, як це робиться правильно? Так, з практики я можу сказати, що чомусь дуже багато запитань викликає саме
правильне заповнення. Хоча при тому, коли розносили заяви і декларації, разом з цим пакетом документів розносили і інструкції до їх заповнення. Тобто громадянин повинен усвідомити, що від того, як він чітко і правильно запише своє прізвище, своє ім'я, своє по батькові, свій ідентифікаційний код, він є безумовний до заповнення. Від того залежить якість, швидкість обробки нами його заяви. Якщо раніше викликали сумніви, викликали дуже багато суперечок, який дохід, як зазначити свій дохід, то зараз дохід, суму доходу не треба зазначати взагалі. Цю норму прибрали з закону. Особа повинна заповнити лише, зазначити вид доходу, наприклад, це заробітна плата, і джерело її отримання, наприклад, це управління соціального захисту населення. Все. А скажіть, будь ласка, аліменти, вони враховуються в дохід чи ні? Якщо ми говоримо про батька, який сплачує аліменти, то в його дохід ці суми не враховуються. Якщо ми говоримо про маму, яка ці документи, аліменти отримує, то ці аліменти враховуються в дохід матері, яка їх отримує на свою дитину. Також багатьох громадян, які бажають оформити субсидію, хвилює питання визначення складу сім'ї. Для призначення субсидії. Як визначити склад сім'ї з метою правильності декларування? Так, це таке дуже хвилююче, як вбачається з практики, дуже таке хвилююче питання, і чомусь люди не розуміють, чому чоловік, який зі мною проживає, не повинен бути записаний в заяву. Я хочу зразу наголосити, що субсидія призначається з урахуванням всіх зареєстрованих у житловому приміщенні, не фактично мешкаючих, а зареєстрованих. Тобто, якщо мій чоловік зі мною не зареєстрований, я не повинна його записувати в заяву, записувати в декларацію, і його дохід не повинен мені бути врахований. Тобто ми спочатку визначаємося з реєстрацією, хто зареєстрований в житловому приміщенні. І в декларації зазначаємо лише тих осіб, які зареєстровані в житловому приміщенні, і їх дохід. А якщо людина не проживає за місцем реєстрації і жодного впливу, вона не сплачує квартплату, вона просто зареєстрована, зафіксована за цією адресою, але живе багато років, десь мешкає в інших місцях, а людина не може, власник квартири не може сплачувати в повному обсязі. Зрозуміло. Якщо ми говоримо про родину, в якій діти, наприклад, зареєстровані, але мешкають в іншому місті, або в іншій країні, або вони проживають навіть на сусідній вулиці, але сплачують на цій вулиці житлово-комунальні послуги, органам соціального захисту населення надано таке право призначати субсидію без врахування таких осіб. Але я хочу зазначити, що громадяни повинні усвідомити, що також призначення в таких випадках субсидії робиться не зі слів. З моїх слів, прошу зазначити, що мій син зі мною не проживає. Чітко прописано в законі, чітко зазначено, що особа, яка бажає призначити субсидію без врахування непроживаючої особи, повинна підтвердити факт його відсутності довідками з іншого міста. Наприклад, син працює у місті Вознесенську. Мама звертається за призначенням субсидії у місті Миколаєві. Достатньо буде надати довідку, що син працює у Вознесенську, не потрібно доходи його. З підприємства. Його. Так, з підприємства. Повинно просто, щоб там було зазначено, що він дійсно такий-то та працює у місті Вознесенську. Все. Це є підставою для призначення субсидій. Але кожен такий випадок роздивляється на комісії. При кожному управлінні соціального захисту населення створено комісію, яка вирішує такі спірні питання. І рішення про призначення і непризначення субсидії роздивляється тільки на комісії. А якщо людина, як ви казали, на сусідній вулиці живе? Якщо людина живе на сусідній вулиці, вона може, наприклад, у нас були такі випадки, надавали довідки, що особа там, на тій вулиці, де вона мешкає, відкрила на своє ім'я особові рахунки, сплачує там за житлово-комунальні послуги. Добре, дякую. А у разі, якщо у житловому приміщенні зареєстрована особа, яка не працює і, доходу ніякого
не утримує, а родина має право на субсидію? Раніше я б на це запитання відповіла ні. Оскільки в законі в нас було прописано чітко, що особа, яка бажає отримувати субсидії, повинна або працювати, або перебувати в центрі зайнятості. З 1 травня всі обмежені в питанні працевлаштування зняті. Особа, яка не працює, має повне право звернутися за призначенням субсидій, і субсидії їй буде призначено. Але хочу звернути увагу, це не означає, що такій особі дохід буде проставлено ноль. До розрахунку взяти дохід – нуль. До розрахунку органи соціального захисту беруть дохід на рівні прожиткового мінімуму – 1218 гривень. Якщо він підвищиться, то в збільшеному розмірі. Скажіть, будь ласка, от багато людей побоюються, що в майбутньому, от вони сьогодні отримуватимуть субсидію, дай Боже їм здоров'я, але людина помирає і ось каже, моя дитина вимушена буде сплачувати за мене, повертати гроші державі. Дуже багато таких нам дзвінків надходять. Я не знаю, хто ці чутки розповсюджує, що отримання субсидій, сам факт отримання субсидій якимось чином вплине на право власності особи, на своє житло, яке вона заробила чи придбала. Я хочу наголосити, що субсидія – це не позичка від країни, це не кредит від країни, це допомога. Вона ні в якому разі не вплине на право власності, на це житлове приміщення. Ні в якому разі вона не вплине на відібрання, тим паче, цієї квартири чи будинку. Такого не буде. Тобто громадянин має спокійно оформлювати субсидію і користуватися цією допомогою від держави, враховуючи, які ми ціни маємо на тарифи зараз. А чи є певний термін, коли громадяни повинні звернутися за призначенням субсидії? Взагалі-то такого терміну немає, щоб я сказала тільки зараз чи тільки через місяць. Громадянин – це право громадянина визначитися, хочу я зараз звернутися чи хочу я через місяць. Але я хочу звернути увагу, що взагалі зараз субсидія призначається на рік. Угу. На рік. Тобто чим раніше громадянин звернеться, тим раніше він почне отримувати цю субсидію. І закликаю громадян не чекати початку опалювального сезону, а звертатися за субсидією зараз, от зараз вересень, звертайтеся зараз за субсидією, щоб уже в жовтні ви мали її, і в жовтні ви вже отримали знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні якийсь ажіотаж з цього приводу? Або люди так дещо скептично ставляться до цих субсидій? Як ваші спостереження? Якщо порівняти, чи збільшилась кількість звернень, чи ні, так, дійсно, люди йдуть. Тож, те, що є сумніви, і сумніви є у людей. Ви ж перші, хто вислуховує ці сумніви. Так, звичайно, вони телефонують на наш телефон гарячої лінії і також задають отакі питання. А чи будуть мої діти повертати ці кошти? А чи не відберуть моє житло? А чи є якісь санкції? Ми роз'ясняємо, що не втрати ваша дитина, не втратите ви право на своє житло ні в якому разі. Звертайтеся за субсидією. Оскільки пенсіонер з мінімальною пенсією в 1000 гривень, він просто не в змозі буде сплатити ті тарифи. А оця допомога від держави у вигляді субсидій – це дуже суттєва допомога, якщо, я казала, буде сплачувати пенсіонерка десь 100 гривень в межах соціальних нормативів, а все інше це буде розмір субсидій. Це дуже суттєва підтримка від держави. І ми при кожної зустрічі в колективах трудових ми закликаємо звертайтеся за субсидією, оскільки це наразі це дуже важливо. А скажіть, будь ласка, яким чином людина отримуватиме ці субсидії? На який рахунок? Або це йде безпосередньо на підприємство компенсація? Я вже казала, що є два види субсидій. Це субсидія на житлово-комунальні послуги і субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо ми говоримо про субсидію на житлово-комунальні послуги, то кожного місяця органи соціального захисту населення надають інформацію в організації, які надають послуги, по кожному отримувачу субсидій розмір субсидій. Тобто ця субсидія безготівкова. Ми співпрацюємо з організаціями, які надають послуги. Все, що треба робити громадянину, це сплачувати свій
Щомісячний обов'язковий платіж, який зазначений у відповіді про призначення субсидій. Якщо ми говоримо про субсидії на тверде паливо, це готівкова субсидія. Що це означає? Це означає, що у разі призначення субсидії, наприклад, 1000 гривень, це умовна сума, громадянин отримає готівку на той особовий рахунок в тому банку, чи в Ощадбанку, чи на поштове відділення, який він зазначив в своїй заяві. Тобто, якщо він бажає отримувати через поштове відділення, щоб йому принесли додому, він це зазначає в заяві, і ми готівкою перераховуємо таким чином. Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що зараз дуже спрощена система. А чи є якісь такі сучасні, взагалі сучасні кроки? Ну, наприклад, чи існує можливість у громадян цю декларацію поштою або через інтернет надіслати вам? Ну, ще до інтернету справа не дійшла в нас. Поштою заявник має право надіслати поштою свою заяву. Як це відбувається? Заповнюється дома заява, вкладається в конверт і поштою відправляється, зазначається на конверті адрес того органу соціального захисту населення, де громадянин зареєстрований, в якому районі, і ніяких проблем з цим немає. Це може стосуватися, наприклад, людей, там, інвалідів. Або якщо людей ми говоримо про людей, які не здатні до самообслуговування, які перебувають на обслуговуванні в територіальних центрах, то хочу сказати, що наші органи соціального захисту населення дуже плідно попрацювали і вийшли до кожного додому і взяли в них заяву. Угу. Ось. Це можливість відправити заяву поштою стосується не тільки людей, які там не можуть вийти чи хворіють, не можуть вийти на вулицю. Кожна особа, ми з вами також маємо право заповнити і відіслати поштою. Це не забороняється. А чи можете ви назвати доходи, які взагалі не враховуються під час призначення субсидій? Так, чітко виписані в нас в законі доходи, які не враховуються. Це разова частина допомоги при народженні дитини, це велика сума 10 тисяч гривень. Грошова допомога матері-героїні, також разова грошова допомога. Не враховуються сплачені аліменти, як ми вже раніше говорили, тобто не враховуються особі аліменти, які він сплатив. Не враховуються всі разові допомоги, будь-то допомоги на поховання, при народженні дитини, на народженні дитини, якщо за рішенням підприємства. Наприклад, я народила дитину, і моє підприємство вирішило мені дати якусь допомогу матеріальну. Ця допомога також не буде враховуватися. Не враховується допомога громадських благодійних організацій. І ще хочу сказати, таке нововведення до сукупного доходу не враховується дохід особи, яка перебуває в зоні АТО. Безпосередньо бере участь, так? Да, безпосередньо бере участь. Якщо особа, наприклад, при військовій частині тут отримає заробітну плату, така заробітна плата враховується. Якщо людина безпосередньо приймає участь в АТО, ця заробітна плата не враховується до сукупного доходу сім'ї. А взагалі військові, вони якісь преференції мають чи ні? При призначенні субсидії? Окрім того, що вони, власне, що в них така заробітня платня, я маю на увазі кадрові військові, непогано, наскільки я знаю. Чи можуть вони? Ну, у кожного військового є родина, є діти. Ця заробітна платня при визначенні розміру субсидії розподіляється на кожну особу. Тобто військові мають таке саме право. Звичайно, таке саме право. Вони такі ж громадяни України, як і ми з вами. Вони мають взагалі право звертатися за призначенням субсидій. І останнє запитання. Власне, куди звертатися, коли, за якими, може, де якісь телефони стаціонарні, або за яким номером можна звернутися за консультацію? Куди приходити, куди звертатися, якщо, в який час? Якщо говорити про органи соціального захисту населення за місцем реєстрації, вони працюють з подовженим робочим днем, до 19-ї години вони приймають громадян, оскільки всі ми розуміємо, що ми з вами працюємо до 5-ї години, щоб ми змогли з вами подати заяву
подовжено робочий день. Крім того, запроваджено чергування у вихідний день. Ми чергуємо в суботу, так, з 9 до 2, хто до 3 години чергують наші спеціалісти в кожному управлінні соціального захисту населення. Якщо громадяни не задоволені відповіддю, якщо є якісь запитання, вони мають право зателефонувати до нас, до відділу надання державної допомоги департаменту облдержадміністрації і отримати кваліфіковану консультацію щодо питання призначення субсидії не тільки. Наш телефон 24-01-62. 24-01-62. Тож, звертайтесь, якщо у вас є будь-які запитання стосовно цієї теми. Я дякую, Ольга Олександрівна, за те, що так ґрунтовно роз'яснили, хто має право на ці субсидії. Дякую за відповіді і бажаю вам успіхів у вашій роботі. Дякую, сподіваюся на це.